Ох, як же приємно в холодну пору року піти з друзями, а краще з подругами, грітися в кінотеатр на сеанс фільму, події якого розгортаються в снігах. Слідкуєш за героями, які тремтять від холоду, де аж самому стає дискомфортно. А у восьмому фільмі Квентіна Тарантіно герої не тільки тремтять, а ще й вмирають. І не від холоду. Що, я розгулялася? Дикий захід незабаром після громадянської війни. У горах Вайомінгу починається сніжна буря. 8 чоловік рятуються від лютого морозу у відносному комфорті галантереї Міні, торгівельної крамниці, яка частково виконує функції трактиру на шляху в містечко Ред Рок, куди всі вони й прямують. Мисливець за головами – Маркіс Уоррен, літній чорношкірий, у синій шинелі офіцера Північної армії із особистим листом від Лінкольна. Везе в Ред Рок 3 трупи на 8 тисяч доларів. Його колега Джон Руд знаменитий тим, що пояснення «живим або мертвим» завжди трактує на користь першого. Ось і зараз до нього пристебнута наручниками маленька жінка з фінгалом – Дейзі Домергу, яку в Ред Році чекає шибениця. Крім того, з ними в галантереї Міні – новопризначений шериф Ред Рока, церемонний англієць, що працює в цій місцевості катом, підозрілий мексиканець, який підміняє саму Міні, старий дід з півдня, колишній генерал конфедератів, у якого в Ред Році колись пропав син, і нарешті ковбой, який їде зустріти Різдво з мамою. З першого до останнього дублю «Вісімка» – це тарантінівський фільм. Тут чітко вивірені кадри чергуються з рубаним монтажем. Присутні класичне дроблення на глави і вставки за кадровою оповіді. Довгі дублі і великі плани – все це його стиль, його манера подачі. Не подобається – не дивіться. Але якщо все-таки подобається, то з перших секунд ви будете просто знемагати від задоволення. На атмосферу фільму також впливає шикарна музика Еніо Моріконе, точнісінько як у класичних вестернах 70-х років. Тепер давайте перейдемо до як такої критики фільму. Складно вказати на якусь головну проблему мерзенної вісімки. Зрозуміло, що шанувальники Квентіна Тарантіно скажуть, що картина відмінна і їм в ній все подобається. Однак це неправда. Перш за все хотілося б відзначити певну втому, яку відчуваєш від перегляду стрічки. Мерзенна вісімка тягнеться довгі 3 години. А що занадто, то нездраво, як кажуть. Особливо для такого камерного сюжету. Далі персонажі. Традиційно для Квентіна вони дуже харизматичні, з неймовірною якістю виконання. Від таких мастодонтів, як Самюель Ель Джексон, Курт Рассел, Майкл Медсен та Тім Рот, що прийшов підмінити мого улюбленця Крістофера Вальца. Але багато з героїв фільму тут просто для масовки, і Тарантіно обирав їх, напевно, якось так. Так, шановні, я тут придумав новий фільм. Це, до речі, у мене вже буде 8-й фільм. Тому, я думаю, буде символічно, щоб в ньому було 8 героїв. Так, 4 актори в мене вже є. Де ж взяти ще? Я протер ваш телефон, пане. О, я бачу, ти хоробрий, адже вліз посеред моєї промови. Ладно, я тобі знайду якусь роль. Ось ваша кава, сер. Дякую. О, в тебе можна підборіддя. Будеш також зніматись. О, як ти ефектно метеш? Третім, тобто восьмим будеш? Якщо в більш динамічних і відкритих фільмах такі персонажі могли б служити прикрасою, то в настільки герметичних стрічках вони наче смерть з косою. Але найбільше розчарування викликала детективна лінія, яка насправді мені спочатку подобалась, адже була схожа на ще один фільм Квентіна Тарантіно «Скажені пси». Річ у тім, що «Мерзенна вісімка» – це такий собі детектив закритого типу, де люди закриваються в тісному приміщенні і мають з'ясувати, хто з них все-таки вбивця. Але, на жаль, рішення загадки лежить за площиною логіки, і вирішальний постріл робить людина, як так? Коротше, ані ви, ані Шерлок Холмс, напарником якого виступає Еркюль Пуаро, не здогадалися. І це віднімає балів у картини. Ніхто не казав, що це буде так просто. Але ж ніхто й не казав, що важко буде. В кінці ж варто сказати, що «Мерзенна вісімка» однозначно варта уваги. Адже Квентін Тарантіно – це такий режисер, який не живе за стандартами. А точніше, він сам їх собі встановлює. І якщо хтось скаже, що такий формат подачі матеріалу в фільмі не підходить, то він бере і доводить зворотнє. Якщо вас це не пройняло, тоді, можливо, вам сподобається музика, чи то автентична картинка на екрані. Чи, можливо, хочете ще раз насолодитися акторською грою найкращих з найкращих в цій справі? Тобто кожен знайде хоч щось для себе в «Мерзенній вісімці». Та й добре хоч іноді дивитися не мейнстрімове кіно. У
О, це цікаво. Ще як.